8 на годинниках. Продовжуємо говорити про ранкові новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один із двох поранених напередодні військових у важкому стані. Стан іншого бійця задовільний, повідомили у штабі ООС. За добу було 6 порушень режиму тиші, 3 із застосуванням забороненої зброї. В районі Станиці Луганської російські найманці застосували міномети 120-го калібру, з гранатометів та стрілецької зброї. Противник обстрілював українські позиції біля Шумів, Новомихайлівки та Причепилівки. Армійці відкривали вогонь у відповідь. США та країни Бухарестської дев'ятки обговорили Україну. Під час телефонної розмови Джо Байден закликав союзників зробити все можливе, щоб владнати ситуацію з нарощуванням російських військ біля українського кордону шляхом стримування, оборони та діалогу. Нагадаю, до Бухарестської дев'ятки входять Болгарія, Угорщина, Польща, Словаччина, Румунія, Чехія та країни Балтії. Бундестаг провів екстрені слухання щодо ситуації на українських кордонах, а МЗС Франції та Німеччини заявили, що хочуть якнайшвидше організувати нормандську зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Більше про увагу Заходу до України розкаже Олена Абрамович. Чи готуватися Україні до війни – питання, яке порушують не лише в українських медіа, а й у західних. Наша країна цього тижня на перших шпальтах найвпливовіших світових видань. Британська The Independent цитує політиків із поясненням, що напад Росії зараз був би стратегічною помилкою Кремля. The New York Times робить репортажі з передової з коментарями українських військових, готових відповідати на наступ. BBC детально аналізує кілька сценаріїв розвитку подій – відступ Путіна, дипломатичне рішення та воєнні дії. Росія готується до воєнного варіанту, станеться це чи ні. Це може мати різні форми – від масштабного вторгнення до наступу на схід України. Однією із цілей було б вивести на поле бою основну бойову техніку української армії та завдати такої поразки, що уряду доведеться переосмислити свою позицію. Висвітлило цю тему навіть бізнес-видання Forbes. Там проаналізували, наскільки ймовірно, що РФ задіє авіацію в потенційній відкритій війні. Тим часом Financial Times фокусується на способах стримати Росію. Один із них – зупинити «Північний потік-2». І хоч новий канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримує запуск газогону, цей варіант не слід відхиляти, написало видання. В одному з своїх перших інтерв'ю Шольц висловив підтримку Україні. У нас дуже чітка позиція. Ми хочемо, щоб усі поважали недоторканність кордонів. Усі розуміють, що в іншому випадку будуть наслідки. Але зараз нам потрібно зробити все, щоб запобігти порушенню меж України. У німецькому Бундестазі провели термінові слухання щодо ситуації на українських кордонах. Депутати закликали новий уряд Німеччини зосередитись на врегулюванні ситуації довкола України з перших днів роботи. Новообрана очільниця МЗС уже зустрілася з французьким колегою. Заявили, прагнуть якнайшвидше організувати нормандську зустріч на рівні міністрів. І пригрозили РФ серйозними наслідками в разі нападу. Територіальна цілісність і суверенітет України для нас непорушні. Тому ми хочемо дуже тісного діалогу з нашими партнерами з Європи та НАТО, щоб уникнути ситуації воєнної ескалації. Росія заплатить високу політичну і насамперед економічну ціну за будь-яке подальше порушення українського суверенітету. Надають західні країни і практичну допомогу, проводять спільні навчання, допомагають обладнанням. У четвер, наприклад, литовський міністр оборони привіз до Києва бронежилети і тактичні ремені для українських військових. І пообіцяв, що це лише частина допомоги. Більше доправлять найближчими днями. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Судно ВМС Збройних сил України «Донбас» не заходило у чутливі зони в Азовському морі. Про це заявили у прес-службі ООС. Там наголосили, корабель виконував завдання у своїх територіальних водах. Нагадаю, ФСБ РФ заявила, буцімто український корабель «Донбас» перебуває у безпосередній близькості від Керченської протоки та створює загрозу безпеці мореплавання. Міністр оборони Олексій Резніков назвав це інформаційною атакою.
Президент ініціював масштабну довгострокову програму із запровадження економічного паспорту. Це персональні рахунки для дітей, на яких держава буде накопичувати частину доходів, отриманих від рентних платежів за користування надрами. Рахунок власника паспорта буде поповнюватися від народження до 18 років. Щорічний внесок держави складатиме 2 мінімальні зарплати. Його щороку індексуватимуть на рівень інфляції. Буде повністю автоматизована система попадання в цей фонд, будуть автоматично формуватися реєстри народжених дітей, батькам не потрібно буде ходити ні в які інстанції, оформляти ніякі довідки. Все буде відбуватися автоматично в додатку «Дія», де на кожну дитину з моменту народження дитини, з моменту отримання свідоцтва про реєстрацію дитини, можна буде загрузити персональний рахунок, де в онлайн-режимі буде видно, скільки коштів надійшло, скільки відсотків зароблено і як щорічно поповняється рахунок дитини. Віднині за одноразові пластикові пакети в магазині потрібно буде платити, крім біорозкладних та надтонких для м'яса та риби. Сьогодні набирає чинності відповідний закон. Обмеження будуть поетапними. На першому заборона стосується тонких пластикових пакетів у супермаркетах, аптеках та закладах харчування. А з березня наступного року буде повністю заборонено і надтонкі пакети. Поширення пластикових пакетів каратимуть штрафом від 1700 до 3400 гривень. Уже за 9 днів у столиці засяє головна ялинка країни. Коштуватиме вона 27 мільйонів гривень, а прикрасять її тисячами іграшок і кілометрами гірлянд. Якою вона буде і чому робітникам доведеться працювати вдень і вночі, аби встигнути до свята? Карина Вакарєва розповість. 10 днів до відкриття, і столична новорічна красуня засяє вогнями. А поки що роботи – непочатий край. Працівники взялися ось за нижній ярус дерева. Головна ялинка цьогоріч – 31 метр завишки. І буде вона ось із таких гілок. Штучних, але пухнастих. А навколо ялинки облаштують ще й вертеп. Біблійні мотиви – цьогорічна родзинка. Так, мабуть, організатори вирішили реабілітуватися після минулорічного скандального капелюха на новорічній красуні, який ще охрестили відьомським. Але це не завадило тоді українській ялинці увійти до п'ятірки найкрасивіших у Європі. І цього року задніх теж пасти не будемо, обіцяють організатори. Щоправда, всіх карт не розкривають. Що буде на верхівці – досі інтрига. Я ще сам не знаю, тому коли ми нарядимо ялиночку, да, декоратори все зроблять, ми тоді так, навіть з вами, хочете, да, із нашої команди станемо, подивимося, що більше пасує ці наші красуні. Столичну ялинку прикрасять кульками червоного і золотистого кольорів, а гірлянд... Більше, ніж на Нью-Йоркській на 12 кілометрів, так будемо казати. Ну, насправді десь приблизно під 60 кілометрів, ну це на всі площі. Частуватимуть киян та гостей столиці млинцями, пончиками та вафлями. А для любителів гарячих напоїв приготують безалкогольний глінтвейн. Для цього на площу вже привезли новорічні ядки. А ще буде... Ковзанка, потім фотозони будуть авторські на кожній локації, резиденція Святого Миколая у парку Шевченко, лаунж-зона з живою музикою кожен вечір на контрактовій площі. До масштабного свята сани почали готувати ще з літа. Ялинка з декораціями коштуватиме столиці 27 мільйонів гривень. Більшість грошей нададуть спонсори. На Софійській площі робота кипить від ранку. І хоч до фінішу ще далеко, кияни новорічну атмосферу відчувають уже. Сумасшедше веселительний корпоративний дух присутствує. Поки що, знаєте, в цьому такому тумані воно не видно. А так воно буде, я знаю, що воно буде нормально. Карина Вакарєва, Олег Невідомський, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Перше видання «Гаррі Поттера» пішло з молотка за 471 тисячу доларів. Це абсолютний світовий рекорд для твору, опублікованого у 20 столітті. На акціон в Далласі виставили британське видання «Гаррі Поттер і філософський камінь» лімітованої серії 1997 року. Загалом таких було надруковано 500. Аукціоністи вражені, адже кінцева ціна лоту перевищила оцінку на понад у 6 разів. Перед тим перше видання про пригоди юного чарівника продали за 138 тисяч доларів. Це поки що все. Нову інформацію підготуємо на 9-ту. Тоді побачимось.